У цій велоподорожі ми з вами катнемо двохденний маршрут по наших улюблених Карпатах. Подивіться тільки на ту красу! Проїдемось доглянутими селами. Дорога бомба. Заблукаємо. Плюс мінус цивілізації, це добре. Постраждаємо на трасах. Коротше, я знемагаю. Потрапимо у справжнє болотяне пекло. Вау! І звичайно, що весь час нас супроводжуватиме гірська краса. Ми Галя і Бодя – мандрівники на велосипедах. І ви натрапили на наш канал, мабуть, тому, що також любите веломандрівки. Тому приємного вам перегляду, а ми починаємо. Люди, добрий день. Точніше, добрий ранок. Знаєте, де ми є? Де ми є? Ми в Карпатах. Знову. У нас буде дводенний маршрут. Ми прямося зі Славська до Пилипця. Пертися ми будемо через гори, через села, через срачки, тому хардкор 100%. Їдемо ми на своїх МТБ-шних велосипедах. Сподіваємося, що все буде добре. Має бути гарний гірський мальовничий маршрут. Бажайте нам удачі. Залишилось останні 2 дні відпустки, і ми вирішили, що найкращий спосіб їх провести – це проїхати десь в Карпати. Ну, звісно, на велосипедах, без роверів ніяк. І насправді ми їдемо якихось там 5 кілометрів чи 7. Наче як в'їхали в нижню чи верхню Рожанку, їх дві поряд, я не знаю, яка вона, яка зараз. І я так кайфую, народ, хіба тільки почалось, я вже в шоці просто. Які ці гори просто надзвичайні. Не треба видиратися навіть нагору, щоб офігівати від того, від тієї краси. Наскільки тут гарно. Подивіться тільки на ту красу! Сьогоднішній маршрут пролягає через Національний природній парк Сколівські Баскиди. Це край гір, працьовитих бойків, правічних лісів і природних див. Парк тягнеться від Східниці до Славська. Тут прокладено 146 кілометрів туристичних шляхів. І завжди знайдеться, чим зайнятися для прихильників як активного, так і більш спокійного відпочинку. До речі, як ви говорите? Баскид чи баскид? Напишіть в коментарях. Ми чули і ту, і іншу версію, тому достеменно не знаємо, як правильно. До речі, саме слово баскид чи баскид означає урвище або скеля. А тим часом ми вже заїхали у Нижню Рожанку. Невеличке охайне карпатське село. Нам дуже подобаються ці милі, колоритні гірські будиночки. Кожна хатинка як окремий світ зі своїм дизайном і родзинкою. Їдемо і розуміємо, що від самого Славська до Нижньої Рожанки ідеальна дорога, просто скло. Ну, ти їдеш і ти такий, ого. Плюс вже кілометра, може й два, тут йде спочатку з лівої сторони, тепер з правої. Ідеальний тротуар. Я б навіть не сказав, що тут дуже туристична локація. Так, тут є де-не-де хатки, десь там ближче до верху, до гір, такі туристичні, називаємо їх так. Але, блін, дорога бомба. Зараз ми рухаємося до верхньої Рожанки, і там вже буде набір 800 метрів. Це вже добрячий набір. Тому зараз буде набір 800 метрів. Тому, ну що, ми погнали. Будемо пертися в гори, подивимося, що там і як там. Ну все, Нижня Рожанка позаду, рухаємося вище в гори, і умови стають суворішими. Найближчі години вже не буде ідеального покриття. Буде ось така гравійка і спойлер, значно гірше. Та для цього ми і поїхали на велосипедах, що ідеально підходять для подібних доріг.
Так, асфальт закінчився, і наші велосипеди почали співати. Вони аж усміхнулися, я відчуваю це, тому що почалася дуже гарна і насправді для цих велосипедів приємна гравійка. Але я не про це. Я хочу сказати про те, що, як щойно сказала Галя, ми в нашому раю. Ми фанати Карпат і нічого більше з тим не поробиш, тому що тут все по-іншому. Тут елементарно чистіше. Тут просто чи людей стільки нема, щоб вони гадали, чи вони настільки люблять свій край, чи що. Тут немає цієї такої загазованості, мабуть, чи що. Тут дуже гарні запахи, ти їдеш. Особливо, коли ти їдеш десь біля річки, з іншого боку ялиці ростуть. А села, які тут колоритні, це капець, просто хатки які. Дуже класно. Ну, одним словом, повторюся ще раз, ми в своєму раю. Правда, Аля Семки? А поки ви насолоджуєтесь красою Карпат, коротенька інформація для тих, хто тут вперше. Як ви вже зрозуміли, ми подорожуємо на велосипедах, і цей канал повністю присвячений цій темі. Тут ви знайдете унікальні маршрути, поради про веломандри, засновані на нашому досвіді, і найголовніше – натхнення гайнути у подорож. Тому якщо ви теж обожнюєте велосипеди, пригоди і мандрівне життя, підписуйтесь на страшних велосипедистів. Ми без лайна одним словом не можемо. Будемо зараз пробувати шукати шляхи обходу, тому що ми тільки проїхали 15 кілометрів і не хочеться залазити в багно вже з самого початку. Але має бути як обійти. А взагалом маршрут, краєвиди, дороги, погода поки що все грає нам на руку. Дуже приємний поки що маршрут. Надіємося, що буде так до самого його кінця. Так, ви бачили, по яких болотах ми щойно їхали. Там або їхати, або просто падати в багно. Треба було їхати не зупиняючись, бо взуття би було супер брудне. Ми їдемо, і тут лісоруби, і вантажівка стоїть просто посеред цієї дороги. І ми розуміємо, що ми не проїдемо, відповідно не пройдемо, хіба якщо ноги дуже забруднемо. І ми тут трішки вийшли на горбок, щоб обійти цю вантажівку і пхати вверх ці велосипеди, то ще той виклик. Ну, ми офіційно в срачках. Ровери брудні. Ми ще так собі, поки що обійшлося. Але нас чекає оця штука. Нам потрібно перейти оці два пасічки і рухатись вон тією дорогою. А тут вже починаються перші труднощі. Покриття, різкий підйом і не гірше – палюча літня спека. Але мало-помалу рухаємося вперед. Ну що, ми подолали, на жаль, на своїх ногах, а не на своїх колесах. Перший підйомчик, такий різкий, дуже тяжко. Навіть ці інші велики, які в нас є, їх не так важко пхати, як ці. Але натомість їхати було по тому бездоріжжю, по болоту, на не надто складні підйоми, взагалі настільки просто, що навіть не відчувалося, що ми їдемо по такому поганому покриттю. Але краєвиди тут, ми видерлись зараз нагору, я оце зараз дивлюсь, надзвичайно тут гарно, це просто бомба, народ. Thank you.
моє перше падіння на цьому велосипеді. Я не знаю, як так сталося, я просто не стягнула і зупинилась, щось не могла досягти до педалі іншої і просто так впала, але все добре. О, майже виїхала, молодець. Видерлись кудись, самі не знаємо куди. Часто бачу в коментарях під нашими відео, чи є маршрут. Люди, ви що, реально хочете повторяти те, що робимо ми зараз? Я оце їду і думаю, точніше пхаю ровер і думаю, чи то ми дурачки такі серйозно, чи ми дуже завзяті дуже. Що там? Поїли, ти так не скажеш. До речі, про маршрути. Більшість наших маршрутів прокладені нами самими, часто навіть в процесі вже самої покатеньки. Ми практично ніколи не заходили в Страву, Комути, інших велосипедистів, і раніше ми ніколи не записували наші маршрути. Та віднедавна, за численними запитами, почали все ж записувати у Страву. Якщо вам цікаво, ви хочете повторяти наші веломандрівки, то всі подальші маршрути, і цей, зокрема, ми будемо надавати спонсорам нашого каналу. Ну або ж ми просто вам сподобалися, ви хочете нас підтримати, то теж можете стати нашим спонсором. Детальніше про спонсорство в описі до цього відео. Ми, як завжди, на розпутті, на роздоріжжі. Як завжди, маршрути, який ми собі уявляли, трішки не такий, як ми собі його уявляли. Мусимо зараз на ходу, Бодя ходить і дивиться, де хоча б трошечки краща стежка. Тішить, що тут позаду є трошечки хатків. Хаток одна, не знаю, чи вона... Ну там наче нікого немає, там ще позаду, тобто ми плюс-мінус цивілізації, це добре. Тут обережно, обережно, болото слизько. Що робиться? Ти подиви, я нещодавно ногами йшов таке і в шоці просто. Вау! Так, ми вирішили прокласти машинний маршрут. І щоб ви розуміли, ось це, куди ми зараз пропихаємося, це машинний маршрут. Я собі можу уявити, що би було, якби ми проклали піший. Ну, але потрошки поволі, трохи їдемо, трохи спускаємо вниз велики. Але вже пробивається десь там вдалині дорога. Та буду пробувати сама. Це взагалі до моїх капців, які я на танці ходжу. Походу, їх вже не буде після цієї поїздки. Ми вибралися вже в село, пізна година, до траси ще далеко, до Вишкова теж. А все через дядька в минулому селі, котрий сказав, якщо поїдете цією дорогою, якою ми, власне, і поїхали, все буде люкс, скоротити капець. Ну от і ми скоротили. Ну нічого, зараз будемо шукати шлях на вихід звідси, ну до лісу я вже більше не піду. Я краще буду ночувати в когось під яблунькою тут, але я вже в ліс не піду сьогодні, ну його нафіг, не хочу. Ні, не сьогодні вже, досить. Звідси нас микчути. А ще урок для нас. Цікаво, по прогнозах погода не була, який би маршрут легкий не був, по твоїх очікуваннях завжди бери з собою змазку для ланцюга. І камеру записуй. Кожна карта показує щось по-різному, ми не можемо визначитися, куди їхати. Поїхали в самий низ, так гарно спустилися, щоб зрозуміти, що, здається, треба повертатись, і то все, щоб дуже гарно спустились, треба то все дуже гарно підійматися. Це моя вина. Ми виїхали на нормальну дорогу, і я не вірю, що ми нарешті це зробили. Зараз їдемо просто приємною графійкою. От такі гори мені подобаються, але те, що було буквально години тому.
Хоча, дивлячись зараз на карту, ми будемо зараз підійматись. І то так плотно, потужно, але по селу, права і зліва, будуть хатки. І пішло воно все в дупу. Ніякі ліси. Ні. Сьогодні лісів не буде. Це в нас такі прекрасні ноги після наших покатеньок. Невеличкий привал біля крамниці. Купили собі квасу, морозиво, колу. З такими дуже красивими краєвидами. Але скільки нам ще пиляти до Пилиця? 50 кілометрів. І це... 50? А? 50? Ой, 50 кілометрів. А це вже яка година? Ну, я маю надію, що коли ми виїдемо в Вишків, ми будемо всю дорогу спускатись вниз. Ну що, люди, нарешті ми доїхали до траси. Ніколи не знала, що будемо радіти трасі, але бачите, все залежить від ситуації. Ось ми виїхали з класного селища Вишків, там вже була нормальна дорога, така гравійна. Ото Богдан. І ми будемо зараз їхати вже по трасі до Пилиця. Будемо трішки повільні, бо маємо такі велосипеди, але нам все підходить. Зараз ми в низовині трошечки. Нам потрібно буквально клаптик піднятися вгору, а там навіть видно. І потім нас чекає плавний і такий доволі великий затяжний спуск. Розповім вам, що я ще сьогодні добряче так протестив свої сумки. Rhino Walk на вилку. Гарні сумки, гарні. Вони не відвалились після сьогоднішнього всього, що ми пережили. Це дуже хороший показник. Вони це пережили. Тому після такого тріпу я можу їх рекомендувати. Ми тут були, пам'ятаєш, вареники їли? Йой, то виявляється не Вишківський перевал, а Турунський перевал. Дивно, тому що на одній карті потім пише Вишківський, на іншій карті пише Турунський. Не знаю, ми в інтернеті бачили, що на Вишківському перевалі дуже красивий льодовий майданчик, але нічого страшного. Краєвиди тут теж дуже гарні. Вже почало сутеніти, попереду ще нормальний шмат дороги, але ми не могли не зупинитись біля Карпатського джерела, щоб набрати свіжої прохолодної води і трішки перепочити. Зараз будуть атмосферні, красиві кадри дороги і вечері, а ви не перемикайте, бо попереду ще завтрашній день з новими пригодами і новими краєвидами. Thank you.
Добрий ранок, люди! Ми у Соймах. Ми мали вчора доїхати до Палиця, але трішки нам вже було лінь, трішки вже було важко, ми вже були такі брудні, тому вирішили заночувати у Хатинці. Зараз ми снідаємо, їдемо у Палипець, із Палиця ми якось теж по гірських селах будемо прокладати дорогу назад у Славське. Це їду і думаю, що велосипед, що таке активне якесь захоплення, це завжди про долати себе. Ну реально, я оце зараз їду, в мене такі забиті ноги, мені це тяжко, чесно кажеш. Мені от фізично важко, реально фізично важко. А я ще декілька днів до цього тріпу дуже погано спав чомусь. І сьогодні я прокинувся вранці, я розумію, що мій організм хоче спати. Я дійшов до висновку, що такі речі взагалі нестандартні. Нетипові. І це треба бути доволі неслабкою людиною. Не буду там возвеличувати це все, що ми робимо, що ми там офігіти якісь сильні там, чи ще щось. Але реально це все непросто. Ми вчора в таких просто срачках були, дуже сильно втомилися. Так, звісно, можна було уникнути, можна було завжди щось придумати, але це вже було. Це якби, знаєте, оце. Ми офігіти, які молодці. Всі люди, котрі роблять щось подібне до нашого, всі дуже великі молодці. Але я мушу визнати, що в цьому кайф життя. Бо життя теж таке. Дуже часто треба вивозити на морально-вольовий. Щось мене пробило на філософію сьогодні. Кажучи, коли я починав кататись на велосипеді, я не розумів, чому велосипедисти вживають тільки солодкого, коли там катаються, ще щось. Але за останніх декілька каток я зрозумів, що солодке воно дуже сильно додає енергії не тільки фізично, але й морально. І легко засвоюється, швидко випалюється, тому його треба завжди поновлювати. Я оце щойно з'їв батончика, хоча я й був ситий, але мій моральний стан взагалі не був ситий. Я з'їв батончик, який мені мама передала, бо вона знає, що ми з Галею катаємось, вона дивиться наші відео, до речі, мам, привіт. А я тебе дуже сильно люблю, якщо що. Передала батончик, і я оцей батончик, він же і на Хмельниччині був, і Бакоту бачив, що ти батончик тільки не бачив, і так що я його не з'їв, а зараз з'їв. І це, блін, класно, цей батончик мав бути з'їджений тут. О, Галя зупинилася, ровер зі фоткою. Це то місце. До речі, на цьому місці ми практично завжди зупиняємось. Одного разу, як ми їхали в Гошів, ми зупинились тут. Потім нашої минулої мандрівки по Закарпатті. До речі, якщо не бачили, то подивіться. Ми теж тут зупинились і от зараз теж тут зупинились. Знаєте, ми вже дійсно саме цю ділянку дороги їдемо вже третій раз, тільки велосипедом, машиною, то ще більше. Але, не знаю, як Бодя, але я кожен раз їду як вперше, кожен раз для мене ці краєвиди наче нові. Ну, я впізнаю там деякі місця, локації, але настільки в цих Карпатах гарно, що, не знаю, мабуть, це таке місце, де скільки б разів ти не був, ти завжди захочеш сюди повертатися і завжди будеш отримувати задоволення від мандрівок тут. Часом ми вже доїхали до Ізок, ще зовсім недалеко до Пилипця, але трошечки вже починає припікати і їхати стає трошки важче. Вчора, коли ми їхали з Богданом, Богдан купив
паперовий, але не впав. Богдан купив собі квас, я купила собі колу маленьку. І я не знаю, чи це був ефект плацебо, чи що, але мені здається, що після того, як я випила цю колу, я почала набагато так активніше крутити і злітка на останній передачі. Така все валю, Богдан десь позаду. Що не властиво взагалі в наших покатеньках, якщо ви слідкуєте. Мені здається, що це від коли, від надмірного цукру. Богдан, що магазин це купляти, буду знову перевіряти, чи це спрацювало, чи це спрацює. Богдан прийшов. Вон дорога до Пилипця, а нам сюди. Годиннику 12:38, ми вже минаємо нижній Студений, заїжджаємо в верхній Студений, вже почалася гравійка. І нам до нашого велосипедного, скажімо так, сходження залишилося рівно 4 кілометри 900 метрів. А там будемо бачити і шукати шлях. Ми вже зараз знизимо Студеного. Зараз доїжджаємо до Розвилки, де в нас буде два варіанти. Або поїхати на Хащеваю, або їхати на Опорець. Будемо дивитися, що по трасах, що по маршруту, що по підйомах. А поки що їдемо. Їхати важко, тому що якраз перша година якраз припікає. І тут трошки, ну, не те, що підйоми, але постійно такий плавний підйомчик вверх. І каміння, незручна дорога. І так воно, ну, важко. В обід справді не просто їздити. Тим часом ми рухаємося на Опорець. Нам підказали, що туди краще їхати через Славське. Ой, через станцію Бескид. Минулого разу, як ми тут були, нам теж всі місцеві казали їхати на ту станцію, а ми чомусь довірилися нашим картам, поїхали, повели маршруту, а люди казали, не їдьте туди, тому що там попадались морічки і там буде важко. Ми такі думали, ну що, ми ровину перенесемо. І це був капець. Та й такий афіль. Нормально нам таку гірку треба зараз подолати. Вверх, гора, вниз і просто пряма дорога до самого Славська. Так, ми вибралися на невеличкий перевальчик. Доїхали до Вершечку і тут є гойдалка. Зараз вам покажемо. Я думаю, що вартувало б нам туди заїхати, але чесно, нема зараз сил на то, щоб витрачати зайвий раз підйом, спуск. Але якщо будете в цих районах, якщо будете повторяти наш маршрут, то, думаю, варто було б до неї піднятися. Зараз покажу. Так, ми таки подолали наш, як це сказати, нашу контрольну точку, наш перевал. Пхалися вверх-вверх-вверх і зараз будемо плавно спускатися вниз в села і вже до самого Славського. Не має бути таких складних підйомів. Це мене тішить. Тішить, що ми побачили такі краєвиди. От саме сьогоднішній, другий день від Пилипця по цьому маршруту можна їхати. І по складності воно не таке складне, доволі, ну, можна навіть, ну, я б не сказала, що новачку подолати цей маршрут, але такому середньому статистичному велотуристу, як я, це доволі нескладно, і краєвиди просто бомба. Люди, подорожуйте, подорожуйте по горах, подорожуйте на велосипедах, бо це дуже, оце що, бо це класно. На цьому наша невеличка мандрівка завершується. Дякуємо, що подивились до кінця, а ми будемо вам дуже вдячні за коментар під відео, адже це дуже допомагає у розвитку і просуванні каналу. Якщо не знаєте, що написати, то напишіть, який день з нашого маршруту вам сподобався більше. Дякуємо!
Ну що, люди, от і кінець наших і мук, і кайфів, і всього-всього-всього. Тому довго говорити не буду, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментар розлогий, гарний про нас. І все буде добре.